Україна – країна чудес. Лише у нас за два дні до виборів українці досі не знають, хто буде у бюлетенях. Бо одних сюди вносять, а інших викреслюють. Мене звати Ігор Гаврищак. І окрім цього, VSUA поділяться сьогодні такими історіями. Маразм дня. Медведчук поговорив з Путіним, що робити з Донбасом. Перемога не за горами. Онищенко йде в Раду. До завершення передвиборчої агітації лишилися лічені години. Партії всіма силами намагаються лишатися на слуху, створюючи різноманітні інформаційні приводи. Справжню бомбу підготував Медведчук. Заявився до Путіна вирішувати долю миру в Україні. І про візит могли б довго говорити, якби не однопартієць, який все зіпсував. На ваших екранах Морган Фрімен у ролі детектива Вільяма Сомерсета у фільмі «Сім». Він прийшов до бібліотеки знайти книгу Данте Алігьєрі «Божественна комедія», яка описує подорож письменника до пекла та його мешканців. Сомерсету книга потрібна, аби знайти вбивцю, а нам необхідна, аби розібратися в українській політиці. Бо візит Данте до Люцифера повторив Віктор Медведчук. Так-так, Віктор Володимирович завітав у гості до Володимира Володимировича. Ми, звісно, не можемо стверджувати достовірність цього зображення, але є і інші докази. Наприклад, оця італійська фреска 14 століття, що зображує Антихриста, який дуже схожий на нинішнього завсідника вогняних башт. Є ще один збіг з божественною комедією, а саме наявність у головного героя поводира. У Данте це був античний поет Вергілій, а Медведчука супроводжував Олександр Лукашенко. Судячи з цього відео, Лукашенко має унікальні навички дресури Путіна. Тим не менше, розмова Медведчука з кумом все одно вийшла на потойбічну тему. Нужні прямі переговори в Україні між Києвом, Донецьком і Луганськом. Це ж було вже. Дійсно, було в грудні 2017-го на прямій лінії. Нужно київським властям договорюватися з самим Донбасом. З того часу тезу про прямі переговори піднімали неодноразово. Навіщо ж опускатися на пекельне дно і тягнути з собою Лукашенка, аби знову жувати всім давно набридлу жуйку? Загадка. Зовсім ні. Результати переговорів не важливі. Важливо нагадати тезу. Нужні прямі переговори в Україні. Щоб на підконтрольному телеканалі можна було заявити. Володимир Путін теж цей мирний план підтримав, а в Києві про нього не говорять. Поняли, да? Мовляв, Медведчук навіть у пекло готовий лізти, аби добитися миру на Донбасі. Але його в Києві не слухають. Жалко. Але увесь план пішов коту під хвіст через Нестора Шуфрича, який випадково спростував головну тезу. А в Києві про нього не говорять. В Києві інше ставлення. Ми з вами говоримо? Ми з вами говоримо так. Ще раз. Ми з вами говоримо? Ми з вами говоримо так. Вибори в Україні – то справжнє шоу. Грандіозне, дороге, яскраве та інтригуюче. Менше двох діб залишилося до відкриття дільниць. А досі не зрозуміло, хто саме буде брати участь у виборах. Так-так, у суддів теж жнива, і вони невтомно штампують вердикти. Одних викреслюючи з числа кандидатів, а інших вписуючи в ті ж списки. Тому для виборця до останнього залишається несподіванкою, хто бере участь у виборах, а кого забанили. Студентка! Комсомолка, спортсменка, наконець вона просто красавиця. Колишня чемпіонка з гімнастики Анна Різаддінова, без сумнівів, найбільш спортивна, граційна і, ймовірно, найкрасивіша кандидатка на 93-му виборчому окрузі. Але от найважливіше – рівень її зеленості під питанням. Поліцейські вилучили незаконну агітацію, де кандидатку видають за представницю партії «Слуга народу». Але є для Різаддінової добрі новини. Матиме нагоду поквитатися із батьком своєї дитини, який всіляко від неї відхрещується. Аніщенко бросив гімнастку Різаддінову, которая подарила йому сина.
Так-так, йдеться про того самого Онищенка, який уже 3 роки, як після зняття недоторканності, дриманув за кордон. 3 роки не ходить на роботу, але робота йому, в принципі, подобається, тому хоче ще. І йде по тому ж таки 93-му окрузі, чи йшов. Верховний суд остаточно заборонив Онищенку брати участь у виборах. 5 липня остаточно... Тим більше Верховний суд – то шарашкіна контора, порівняно з 6-м апеляційним. Суд вирішив пустити Онищенка на вибори, бо він навчався у кінній школі. Тобто, ще раз, депутат пропустив 3 роки засідань, бо набирався необхідного досвіду, вчився їздити на конику. Послухайте, це ж бред, ну ведь бред! У будь-якому випадку Онищенка з непарнокопитними пов'язує не лише спорт. Екс-регіонал у виборчих перегонах, немов хвіст віслюка. Входить і виходить, і входить. Зрештою, рішення 6-го апеляційного суду ухвалене в четвер, тому воно теж не остаточне. Остаточним буде те, яке ухвалять в суботу о 23:59. Можна на Прозоро аукціон влаштувати. Правосуддя продано! У липні на українські телеканали повернувся скандальний серіал «Свати». Творіння 95-го кварталу мало прекрасні рейтинги, переплюнувши за переглядами на плюсах серіал «Чорнобиль». Але Володимир Зеленський вже може хвилюватись. В нього з'явився серйозний конкурент у сфері кіно. Радикальна партія – доволі творча одиниця у сьогоднішньому парламенті. Не дивно, що права рука Ляшка Андрій Лозовий презентував ремейк «Вія». Змушу Зеленського бути президентом України, а не губернатором Малоросії. Знаю тебе гайдуком і усім хвостом. В головних ролях Ляшко і президент Зеленський. Погано почав, погано скінчив. Та ригівська нечисть. На диво вийшло пророчо. Ну, бо Ляшко бруд, судячи з рейтингів, політичний труп. Натомість нечистої сили, очолюваної Вії Медведчуком, в наступному парламенті не бракуватиме. Змініть Вія! Проте Ляшку розчаровуватись не потрібно. Судячи з ролика, він може класні фільми знімати. Тим паче досвід у створенні постановочного кіно в нього є. А це сенсаційне відео з мобільного телефону одного з постановників цього кліпу. Чітко видно і чути режисера, який командує радикалу номер 2 Андрію Лозовому, в який момент падати. І як це краще зробити. Роботи! Щоби картинка була яскравішою. А отже, може перезняти майже біографічну драму «Горбата гора». Судячи з любові до тварин, можна комедійний ремейк забабахати Олег Вентура. Чи екшен Аква Виламен. Врешті, а як вам концепт бойовика «Антирокі» про бійця, який дуже багато тренується, але завжди дістає? Ну а вже в неділю Олег Валерійович може знімати свій перший шедевр, пролітаючи над парламентським гніздом. Звісно, пишіть нам на нашу електронну пошту vesti.ua/ukrnet. Мене звати Ігор Гаврищак. Побачимось.